ями, глибокі вибоїни та калюжі – все, що залишилося від асфальту у Великих Лучках після лютої зими. Розтанув сніг і разом з тим незрозуміло, куди подівся асфальт. Дорога у межах села Великі Лучки не витримує жодної критики. Тут одну яму об'їжджаєш, а в іншу автоматично потрапляєш. Це майже як у кліпі пародії на відомий хіт Gangnam Style про стан мукачівських доріг. Відео, що присвятили автодору, підготував портал Ключ ТВ. Знову сніг розтав. Хтось дорогу вкрав. Поки сніг лежав. Хтось асфальт прибрав. За словами великолучківського голови, минулого року в селі робили ямковий ремонт, та сьогодні від роботи дорожників ані сліду. Найбільш проблемні ділянки у межах села – автошлях обласного значення Червеньово-Гадь та вулиця Мукачівська. На жаль, райавтодор від свого чи там облавтодор, ну не суттєво, на даний момент не виділило практично на дороги, які є їхньому підпорядкуванню в межах села, жодної копійки. 200 тисяч нам дала районна рада на початку минулого року. Водії обурені. Сервісне обслуговування автівок жителям Лучок дорого коштує. Ходову треба міняти раз в місяць. Повністю турки, стабілізатора, все самі. А ще в селі проблема із мостом, що також на балансі облавтодору. Поки його офіційно аварійним не визнали, але ситуація загрозлива, зважаючи на величезні діри та щілини між плитами. Міст, я думаю, що ще цю зиму він пережив. Удачно, слава Богу, без жертв, без травм. Але на другий рік він буде аварійний у зв'язку з тим, що він просто розходиться. Не виключено, що міст просто посередині розійдеться на швах, де знаходяться великі плити. Тому ми будемо звертатися, відповідно, питання цього моста включено на перелік питань у засідання виконкому і будемо направляти лист у область та в район з метою, щоб допомогли. За словами великолучківського голови, в селі проблема переважно із дорогами обласного та районного значення. Комунальні, каже, у кращому стані. Дороги комунального значення ми трошки-трошки подлатали цього року. Зараз будемо проводити капітальний ремонт однієї з вулиць, проєкт на 1 300 000. Всі ці роботи, ну, в принципі, проводяться за рахунок коштів села. Тож, чи достукаються органи місцевого самоврядування до автодору із проханням відремонтувати шляхи – питання на часі.